Три місяці протримали у слідчому ізоляторі, а після депортації хлопець зник. 22-річного Богдана Пшенишного російські військові тримали під вартою в окупованому Токмаку. Хлопець вивчав українську філологію в Запорізькому національному університеті. На початку повномасштабного вторгнення поїхав до вже окупованого міста, аби навідати батьків. Наприкінці серпня намагався виїхати до Запоріжжя, розповідає друг Богдана Данило Вербицький. І зв'язок з ним обірвався, ми не знали, де він, що він. Я дивився постійно, коли він зайде до телеграму, але зв'язку з ним не було неділю вже. Потім куратор його і мама Богдана Алла Пшенічна зв'язалися і сказали, що він в комендатурі у Токмаку. За словами батька, його здав друг, однокласник зі школи, так, за його проукраїнську позицію. Після трьох місяців в Токмацькому слідчому ізоляторі 27 листопада окупанти відвезли Богдана на блокпост біля Васильівки і повідомили про депортацію на підконтрольну Україні територію. З того часу зв'язку з ним немає, розповів Данило Вербицький. Я вчора був у відділі поліції, де я написав заяву, і вони перенаправили на Службу безпеки України, де вони зможуть його подати на обмін або пошукові інформацію о ньому.